я зараз говорю про конкурс, присвячений 8 березня Міжнародному жіночому дню. Вчора ввечері ми оголосили конкурс в соціальних мережах, Фейсбуці та ВКонтакті. У вас була можливість написати свої історії, надіслати фотографії. Це можете робити і прямо зараз, використовуючи всі зручні вам соціальні мережі. Ми почуємо і побачимо усе, покажемо абсолютно кожного. Ну і, звичайно ж, у вигляді жеребкування визначимо переможця, який отримає 2 квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Продовжуємо зачитувати ваші історії, які ви маєте можливість і зараз надіслати в наших соціальних мережах, Facebook та ВКонтакті. А все, що необхідно, це написати декілька слів коментаря про жінку, яка змінила ваше життя або відіграла величезну роль. Ну і, звичайно ж, прикріпити фотографію, фото та відео, вашу історію ми зачитаємо в прямому ефірі. Наступна інформація від Віктора Смірнова. Навіть не знаю, з чого почати. Все своє свідоме життя я просив у Бога, щоб я відчув серцем, хто моя дружина. І от мене занесло працювати аж на Франківщину, в дитячий сиротинець, завучем. І от коли вперше прийшла викладач християнської етики Надія, серце йокнуло. І я зрозумів, що то моя дружина. Та саме смішне було далі. Ми настільки спочатку зружилися, що коли, перебуваючи у дитячому таборі, їй зробили пропозицію руки і серця, за порадою вона прийшла до мене. Я запропонував їй іще один варіант – себе. Я був впевнений, що вона вийде за мене. Так і сталося. І також я був впевнений, що вона народить мені дочку, схожу на мене. І навіть коли лікарі не рекомендували нам заводити дітей, казали, що краще всиновити, ми були впевнені, що у нас все буде добре. Так і склалося. Сьогодні нашій Танюшці 8 років, а нашому шлюбу 10. Ось так. Ми, звичайно ж, раді читати такі ваші історії. Рухаємося далі. Наступна історія також не менш цікава. Я тоді була зовсім маленька, майже щовечора вимикали електрику. Мама одразу запалювала свічку і починала концерт. Вона сиділа за піаніно і грала, а ми співали. Спочатку грали веселі мелодії, після них мінорні, сумні. Ми сміялися і задумувалися. І було так затишно. Ставалося навіть дещо сумно, коли вмикалося світло, а разом з ним і телевізор. А кришка піаніно з гучним відлунням накривала клавіші. Ось так. Як бачите, в житті багатьох людей – мама, дружина, жінка, сестра – відіграють величезну роль. Ви напишіть свою історію, ми обов'язково її озвучимо в ефірі. А наприкінці 3-ї години прямого ефіру дізнаємося, хто ж отримає 2 квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Все вирішить сліпий жереб. Повертаємося до студії. Я з радістю продовжую зачитувати ваші історії, які невпинно надходять нам в соціальних мережах. Перед цим ми слухали історію Ірини Піаніка, а зараз Поліна Шульга пише нам. Мама, як я її люблю, але не завжди я її бачу в день. Я знаю, що моя мама – це креативна людина, повна сил і енергії. Багато речей вона робить сама. Наприклад, коли треба організувати свято подруги, знайомих, рідних, вона не сидить без діла. Одного разу моїх бабусі та дідуся було свято річниці. Конкурси, сценарій, костюм, слова – це все вона. Дякую, що в мене є така супермама. Колись мені на урок треба було вивчити вірш про маму. Оскільки я пишу вірші сама, то написала його для неї. «Супермама» має назву вірш, я його зараз зачитаю залюбки. «Моя мама – супермама, краще неї не знайти. Вона пестить, пригортає і в образу нас не дасть. А якщо ми в неволі, як то кажуть у полоні, то вона прийде до нас і до лап чужих не дасть. А якщо вам не до смаку, коли вас рятують страху, то вона лише скаже вам – будеш ти мене проси». Але це вона жартує, вона зовсім не зі зла, вона ж мама – супермама, краще неї не знайти. Ось так. Думаю, що можна тільки тішитися з того, що є така прекрасна донька і така прекрасна мама, які цінують один одного. Рухаємося далі. Олена Дівченко, наша постійна глядачка, гостя студії, також дописує нам у Фейсбуці. Мама, найрідніша, перша на весь світ та єдина і неповторна. Дякую за те, що я твоя доня. Ти найдобріша, наймудріша в світі людина. Завдяки тобі я з'явилася на світ Божий. Завдяки тобі я маю міцне здоров'я, повну вищу освіту, власну сім'ю вмію готувати, та в мене є смак і найголовніше, я сподіваюся, гарна людина. Нам з братом пощастило, що саме ви з татом нас виховували і намагалися зробити все можливе і неможливе можливим, щоб у нас все необхідне було. Мамо, пам'ятаю скрутні часи, але не тому, що було важко, ні, навпаки. Ти пекла найсмачніший хліб, з бабусею робили морозиво, та й взагалі в нас все було. Я досі дивуюся, як тобі вдається з нічого зробити все. Моя люба мамо, дякую тобі за недоспані ночі, за сльози, за терпіння. Ми з братиком пишаємося тобою і дуже кохаємо, рідна наша нине. Моя мама Галина Данильчук. Ми її фото також зараз бачимо на екрані. Ось так. Надходять сльози на очі, тому що дійсно щирі слова звучать від дітей, від чоловіків, від коханих людей, і від цього не може не радіти серце.
Знову повертаємося до вас. Я продовжую зачитувати історії наших глядачів, які зараз пишуть свої коментарі. Лена Діченко продовжує писати. Щойно ми зачитали історію про маму, зараз про бабусю. Дуже шкодую, що на мобільному немає свіжої фотографії моєї бабусі, бо на її честь мені дали прекрасне ім'я. Сподіваюся, що я хоч зовсім трохи схожа на неї. Доля моєї бабусі дуже важка, її дитинство забрала війна 1941 року, і тата, і маму. Життя на лінії фронту? Так, тільки без бабусі іноді розповідає, як вона 11-річна дівчинка з іншими діточками допомагали нашим. Як вона пішки з прибузького ходила жовтневе до школи, як самотужки вступала до вишу. Як важко було рости без батька, якого забрала війна, і мами, яка пішла з життя на другому курсі навчання в педінституті. Як потрапила до Матвіївки в школу працювати звичайним вчителем, вчителем математики, а через декілька років спочатку построїли нову сучасну, а потім очолила її на посаді директора. І немає жодного випускника часів її вчителювання, який би не сказав щось, який би сказав щось погане. Всі їй вдячні за правду, віру та наполегливість у роботі. Я всім завдячую бабусі, бо вона моя друга мама. Саме бабуся навчила готувати мене найсмачніший здоровий борщ, робити тоненькі млинці, на Великдень робити сирну бабку та робити найсмачніші вареники з творогом та вишнею, бо вони не тільки соковиті, а ще й тоненьке, мають тоненьке тісто. Саме бабуся готувала мене до школи і привела любов до цариці всіх наук математики. Я багато питаю бабусі, завжди отримую корисну пораду. Тому більше за все я хочу, щоб моя бабуся була жива і здорова. Та разом з дідусем вони побачили, що багато чого цікавого. Я, в свою чергу, намагатимуся якомога частіше бувати вдома у бабусі та дідуся. Ось така ще одна цікава історія. Ну що ж, друзі, ви маєте ще можливість нам написати свої історії. Повертаємося до вас. Ось так. Не лише глядачі, але і наші колеги також долучилися до цього флешмобу, бо дивляться нас зранку. Тетяна Куричкіна, наша колега з нового дня, пише: «Моя гордість і моє натхнення, моя найрідніша людина. Люба матусю, дякую за те, що ти в мене є. Тільки твій ласкавий погляд і добре мудре слово допомагають робити правильні кроки у житті. І хоч я вже давно доросла, я завжди буду твоєю маленькою донечкою». Марина Миколаївна, дякуємо вам за те, що виростили таку доньку, нашу колегу, позитивну людину, яка кожного ранку змушує нас посміхатися. Рухаємося далі. Моя співведуча, телевізійна дружина, як дехто називає, Інна Савіцька, також пише про свою матусю. Для мене ідеалом жінки, матері була і є моя мамочка. Все, чого я добилась, все, що я вмію, этому научила меня она. Только боясь ее огорчить, я обошла плохие привычки, ошибки и проступки. Она для меня пример, и я уверена, что своего ребенка я воспитаю так же, как и она меня. Отож, Інно, не помилишся, якщо будеш виховувати сам мы так. Отже, друзі, добігає завершення друга година прямого ефіру. Ще в нас є час для того, щоб зробити невеличкий розіграш. Для цього я беру вже традиційний посуд, традиційний, в якому є різноманітні номерки. Кожен по черзі, як і був озвучений такий номер, і отримав свій порядковий. Я зараз зроблю просто все, як ви бачите, всліпу, перемішуючи, беру якийсь один номерок. Що це за номер? Номер 4. І я зараз прямо дізнаюся, хто ж це в нас був в пошуках, поки я, можливо, хтось уже пам'ятає, що номером 4, під номером 4 в нас була історія від Поліни Шульхи. Ось так, вона розповідала про свою маму, до речі, їй написала і присвятила вірш. Прямо зараз можемо побачити її фотографії, нагадавши усім телеглядачам, хто ж отримує 2 квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Ось так, вітаємо вас, дякуємо, що берете участь у конкурсах. Не сумуємо ті, хто не отримали квиточків, тому що ми всією редакцією зможемо це реабілітувати, цю ситуацію. Я думаю, що на приз заслуговує абсолютно кожен.